Наприкінці лютого Держспецзв'язку за підтримки проєкту EU4Digital.UA провела масштабні українські студентські змагання із кібербезпеки у форматі Capture the Flag UA30CTF. 156 учасників із 22 закладів вищої освіти, 25 нестандартних завдань, новий унікальний досвід, 3 команди-переможці, які отримали цінні нагороди. Не зупиняємось. Запрошуємо молодь на нові змагання із кібербезпеки у форматі Capture the Flag. Вже у квітні онлайн. Слідкуйте за анонсами заходу на сайті та сторінках у соцмережах Держспецзв'язку.